Доброго дня, курсанти, студенти, офіцери та викладачі нашого університету. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Щиро вітаємо з початком навчального року. А зараз давайте згадаємо, якими подіями були насичені дні навчального закладу минулого тижня. В університеті відбувся урочистий розвід варт навчальної пожежно-рятувальної частини. На минулому тижні у святковій атмосфері перед фасадом навчально-пожежної рятувальної частини нашого університету відбулась урочиста передача захисного одягу старшокурсниками курсантам другого курсу. Так, щороку, відповідно до навчального плану, курсанти-старшокурсники, які успішно пройшли первинну професійну підготовку та склали заліки, передають естафету своїм молодшим колегам. Привітали курсантів із першим заступленням помічник ректора по роботі з ветеранами, доцент Андрій Харчук, начальник навчально-методичного центру полковник служби цивільного захисту Роман Стасьо, а отець Роман Великий поблагословив юнаків та дівчат, окропивши святою водою. Курсанти та студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності навчаються у Великій Британії. На минулому тижні троє курсантів та один студент нашого університету прибули на навчання до Кінстонського університету міста Лондон. Юрій Судніцин, Даниїл Беген, Олег Борочок та Марія Мних розпочнуть навчання 17 вересня за спеціальністю «Природна небезпека та управління надзвичайними ситуаціями». У перший день відбулася зустріч з Аланом Флаверсом, Трейсі Коац і студентами Кінстонського університету. Такий обмін студентами відбувається не вперше між університетами і проходить в рамках програми Erasmus+, та дозволяє переймати передовий досвід у сфері безпеки людини. Міжнародна освіта у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. 12 вересня до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з робочим візитом завітали координатори з міжнародного обміну студентів Інна Петровська та Алекс Пандіан, які представляють Київський центр міжнародної освіти. Під час зустрічі з адміністрацією університету та очільниками кафедр було обговорено перспективи співпраці та навчання іноземних студентів в ЛДУ БЖД. Захід відбувся за ініціативи завідувача кафедри іноземних мов та перекладознавства професора Олега Тищенка. У нашій Альма-Матер відбулися урочистості з нагоди Дня рятувальника. 17 вересня – наше професійне свято – День рятувальника. З цієї нагоди відбулася урочиста лінійка усього особового складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ректор, професор Мирослав Коваль, привітав курсантів, офіцерів та всіх присутніх зі святом. Після привітальних слів – кращі з кращих працівників були нагороджені почесними грамотами та пам'ятними знаками за сумлінне виконання службових обов'язків. Високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток університету та з нагоди Дня рятувальника. Курсанти та студенти, весь особовий склад університету виконали разом марш пожежних та всі пройшли урочистим маршем. На сьогодні це все. Бажаю, щоб цей навчальний рік для кожного з вас був продуктивним, цікавим та особливим. До нових зустрічей!